всі, хто може співати, і хто намагається, і хто хоче і вірить в те, що він вміє співати, співати разом із нами, гімн України. Защита палатки у конце. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Я прошу вас зараз підтримати просто хвилиною мовчання.